перший представник чоловіків у нашому хіт-параді Кріс Браун із відео «Don't wake me up». «Не буди мене», просить артист, ніби хоче забути про всі свої кепські витівки у реальному житті і додивитися дев'ятий сон. Як зазначав сам співак посередництвом цього відео, він хотів повністю поринути у світ мрії. І що ж йому солодко вижається? Модель Арая Нікс в образі таємничої дівчини – лабіринт. І знову ж таки – пустеля. Too much light.